Вітаю вас! Ви дивитеся «Перший міський». Це новини, події останнього дня квітня у нашому випуску. У студії Ірина Коробко і далі про головне. Аварійний колектор чи порушення технології? Держекоінспекція рахує збитки від забруднення у парку Перемоги під час очистки каналізації. Усі нечистоти скидались попросту поблизу. Там, де велися ці роботи. Ціна свята – великодній кошик для українців. Цього року подорожчав щонайменше на чверть. Почерьок, колбасу беруть по 220, домашню побольше. Справжня весна, але із запізненням. У ботсаду почали активно розпускатися квіти та дерева. Є определенний графік ожидаемых цветений. І практично всі рослини намагалися зробити це позже. І всі подробиці просто зараз у нашому випуску. В Одесі 12-річна школярка померла від анорексії у реанімації. Непритомну шестикласницю шпиталізувала карета швидкої 28 квітня. У дитини діагностували критичне виснаження організму, низький пульс та сатурацію, зневоднення, знижені показники глюкози у крові, що призвело до цукрової коми. Також в неї виявили коронавірус. Дівчинку підключили до апарату штучного дихання. Впродовж 19 годин лікарі боролися за життя школярки. На жаль, маленька пацієнтка померла менш ніж за добу. Пораження абсолютно всіх внутрішніх органів, катастрофічні показателі кровяще в дистрофічних процесах во всіх органах, тобто виражене поліорганне явлення поліорганної недостатності. Індекс маси тіла такого дитини, учитывая його возраст, учитывая весовые там показатели, должен быть 19, у нього був 10. То есть это говорит о тяжелейшей степени кахексии. Вага дівчинки була менше 30 кілограмів, кажуть лікарі. Це і стало причиною сильного виснаження організму. Хоча ще кілька місяців тому вона важила понад 50, тож хотіла схуднути. Медики вважають, що коронавірус погіршив стан дитини. Поліції вже розпочали кримінальне провадження. Батькам інкримінують злісне невиконання обов'язків. Погрожував смертю мами та гвалтував маленьку дівчинку. На Одещині поліція затримала 28-річного чоловіка, який 2 роки примушував до інтиму свою прийомну доньку. Коли все почалося, їй було лише 9. Щоб дитина нічого не розповідала матері, чоловік залякував її. Мовляв, дізнавшись про це, мати захворіє та помре. Наразі педофіл перебуває у СІЗО, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. І далі до інших тем. Міненерго та Нафтогаз обговорять шляхи по зниженню цін на блакитне паливо для українців. За словами очільника Нафтогазу Юрія Вітренка, в Україні існують проблеми з енергетичною бідністю населення. Втім, аби істотно покращити ситуацію, звичайного зниження ціни на газ не вистачить. Окрім цього, мають бути проведені заходи по енергоефективності, аби люди платили виключно за спожитий газ. Нагадаю, зараз кубометр блакитного палива без доставки коштує майже 7 гривень. Наступного місяця ціна підвищиться ще на гривню. Просто виставляти якусь ціну, яку люди не розуміють, яка є непрозору, яку люди не можуть сплачувати, яка не стимулює всі ці умови, не стимулює до підвищення енергоефективності, або не дають можливості людям споживати енергію ефективно, це не національний підхід, не державницький підхід. Держекоінспекція рахує збитки за забруднення ґрунтів у парку Перемоги. Небезпечні речовини у парковій зоні скидає компанія, яка чистить колектори, запевняють експерти. Та додають, сума штрафу буде чималою. Підрядник, в свою чергу, пояснює, роботи проводять згідно із технологіями, а на парк чекає екологічна катастрофа, якщо прочистку каналізації припинити. Лілія Черненко розбиралася, що до чого. Забруднення ґрунтів у парку Перемоги зафіксувала Держекоінспекція. Підрядник, що чистить каналізаційні колодязі, скидає токсичні речовини просто поруч з колекторами, запевняють чиновники. Аналіз мулу виявив перевищення допустимих концентрацій амонію, який може зашкодити і природі, і людині. Усі нечистоти скидались попросту поблизу, там, де велися ці роботи, зафіксована біля 12 таких місць і відібрано зразки для лабораторних досліджень, і ми вже отримали результати, є перевищення.
Наразі інспекція рахує збитки. Фахівці зазначають, сума буде чималою. Втім, у компанії, що виконує роботи, кажуть, технології дотрималися, а на руках усі дозвільні документи. Грунт і корні, які достаються з колодця, вони рядом складируються. Далі у нас є транспорт, на який транспорт нагрузить. Жидкі відходи одразу грузяться в відра і спеціальні баді на машині, щоб вони не попадали на зелені насадження. Компанія чистить каналізаційну систему від палацу спорту вздовж зеленої зони. Всього понад 600 метрів мережі. Та головною проблемою парку підрядник вважає аварійний стан колодязної системи. На даному участку є колодязь, який в дуже критичному стані, який треба переробляти, повну реконструкцію робити. Всі остальні більш-менш відносно працездатні. Якщо труба стала, забилася, всі стічні води з тими газами, що в них є, і з тими бактеріями, які там присутствують, піднімляться і попливуть через верх по траві, по газонам. Фахівці зазначають, колектори забиті на 80%, і якщо їх не обслуговувати, нечистоти потраплять у паркові ставки. Втім, у екоінспекції наполягають на порушенні технології очищення та додають, це не єдиний випадок забруднення, пов'язаний з цим підрядником. Тож готують матеріали до поліції. Лілія Черненко, Костянтин Марченко, Перший міський. Поліція затримала одесита, який замовив майже кілограм психотропів поштою. Чоловік знайшов наркотики в інтернеті та забрав одному з відділень. Те, що у пакунках міститься заборонена речовина, підтвердив експрес-тест. Зараз 33-річний чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. І ми йдемо далі. Великодній кошик для українців цього року подорожчав на чверть. Такі підрахунки зробили в Інституті аграрної економіки. Цього року додали в ціні і м'ясо, і яйця, і традиційні святкові паски. Ціни на продукти зростали по-різному, але якщо вірити статистиці, одеський кошик не найдорожчий в Україні. Дмитро Берман завітав на ринок та подивився, що скільки коштує. Оскільки цьогоріч Великдень припадає на 2 травня, то більшість містян купують продукти і для пікніку на природі 1 числа, і до святкового столу у неділю. Тож без м'яса не обійтись, в першу чергу свинини та курятини. Якщо у порівнянні з минулим роком ковбаса подорожчала лише на 3%, а запечена свинина навіть трохи подешевшала, то сало і курятина значно зросли у ціні. Продавці стверджують, люди все частіше беруть м'ясо не кілограмами, а значно меншими порціями. Биток йде 250, кускове м'ясо задній часті йде 220, шея 250, запечене м'ясо шея на 250. Саме більше все попідряд беруть мені. І по черевок колбасу беруть по 220, домашню побольше. Беруть сервіальну. Яйця стали сумнівними рекордсменами, подорожчали наполовину. В середньому 35 гривень за десяток, хоч можна знайти і дешевше. Додала в ціні молочка, зокрема сир, приблизно на 10%. Відносно стабільною можна назвати хіба що вартість алкоголю. Кагор обійдеться приблизно у ті ж гроші, що минулого року. Кагор у нас як стоїв 78 гривень, так і стоїть. По вінам ціни 50 гривень, 55. Здесь ординарне віно, саме дорогое, це 86 гривень, це сапіраві. Тобто від 67 до 86. Подорожчав і головний атрибут свята – паска, приблизно на 20%. Кілограмова випічка коштуватиме майже 1,5 гривень. Щоправда, в магазинах та на ринку можна знайти і більш незвичні варіанти до святкового столу. Це цуреки. Така випічка є традиційною для Греції та використовується як альтернатива нашої паски. Втім, коштують екзотичні смаколики майже 500 гривень. Якщо порівнювати іншими регіонами, то святковий стіл в Одесі хоч і влетить у копієчку, але наші ціни не найвищі. Трійку областей з найдорожчими великодніми кошиками відкриває Донецька. За традиційний набір тут доведеться викласти 992 гривні. У чотиризначну цифру він обійдеться на Харківщині – 1011 гривень. А найдорожчий кошик передбачувано продається у столиці – 1060. Що ж до найдешевших, то їх треба шукати у західних областях країни. 868 гривень у Тернопільській, 887 на Волині, ще на 3 гривні дорожчий у Рівненській області. Ну а Одещина, за даними центру, недалеко відійшла від лідерів рейтингу. Кошик коштуватиме 972 гривні. Економісти зазначають, незважаючи на фінансові труднощі населення, товарообіг за рік лише зростав. Крім того, Україна є видним продовольчим експортером, а продукти дорожчують по всьому світі. Тож виробники, побоюючись збитків, підвищують ціни і на внутрішньому ринку.
розничный товарооборот официально вырос на 100 миллиардов гривен. В одной Одессе он вырос на 12 миллиардов гривен, то есть 12% роста от всей страны. Хотя понятно, что Одесса – это не 12% территории Украины, и тем более не 12% населения. Это тоже как бы и тот фактор, когда люди согласны покупать дороже, а предприниматели этим пользуются, повышают цены. Незважаючи на позитивні показники, назвати кошик доступним для всіх важко. Адже тепер його ціна дорівнює майже чверті середньої пенсії по Україні. Дмитро Берман, Єгор Коваль та Олександр Пережилін. Перший міський. 2 травня перекриють рух біля Куликового поля та Соборної площі, а громадський транспорт ходитиме в об'їзд. Це пов'язано із додатковими заходами безпеки у річницю трагічних подій 2014 року. У разі необхідності зможуть обмежити рух і прилеглими вулицями, а також по Канатній, Пироговській та Садовій. Зазначу, правопорядок біля будинку профспілок будуть забезпечувати 2,5 тисячі правоохоронців, зокрема і з інших міст України. Найкрасивіші весняні квіти розпустилися в Одеському ботанічному саду. Тут почався активний сезон цвітіння. Цього року його довелося дещо почекати. Все через холодну погоду. Вже квітнуть не лише звичні тюльпани та нарциси, а й червонокнижні рослини. Загалом колекція ботсаду нараховує понад 40 видів. Подивилася на весняну красу і наша Ксенія Козак. Вузьколиста півонія, жовтий тюльпан Ширенка та рябчик Руський. Це лише декілька прикладів червонокнижних рослин, які вирощують в Одеському ботанічному саду. Тут навіть виділили спеціальну ділянку для таких видів, що зникають. Загалом їх тут близько 30. Це, наприклад, орнитогалум або птахомлечник, якого тут декілька видів. Рослину привезли з півдня Одещини – озер Ялпуг та Котлабух. Птицемлечник преломлений, от вони по соцвітям дуже схожі друг на друга. Преломлений у нього гладкий. Листья, в розетки они, а птицемлечник есть бахромчатый, он тоже оттуда же, вот у него по краю листа такі ріснички. Однак, окрім червонокнижних, наразі квітнуть і десятка інших рослин, звичних для одеситів. Наприклад, тюльпани та нарциси. От поляна тюльпанів дуже добре сочетається рози з тюльпанами. К моменту, коли рози починають розпускати листя, тюльпани вже фактично відцвітають. Ася Володимирівна – головний спеціаліст у ботанічному саду. Каже, цього року через періодичні похолодання рослини почали активно квітнути пізніше, ніж минулоріч. Вчасно розпустилися хіба що першоцвіти – підсніжники та крокуси. Є определенний графік очікуваних цвітень, і практично всі рослини намагалися зробити це пізніше. І навіть на сьогоднішній день ми поки ще, скажімо, чекаємо, зацвіте ли у нас на майські праздники сакура чи ні, хоча вона завжди цвіла раніше. В повній своїй красоті зараз тюльпани, нарциси, якісь кустарники, форзиція, хінемеліс. Загалом колекція ботанічного саду нараховує більше 40 тисяч різних видів рослин. З них значна кількість – саме кустарники та дерева, зокрема декоративні та дуже рідкісні. Це декоративний персик. В Одеському ботсаду він росте близько 30 років. І за цей час встиг стати одним з найулюбленіших дерев для відвідувачів. Адже у рослини не тільки дуже гарні квіти, вони ще й розпускаються одними з перших. Загалом персик, особливо декоративний, достатньо примхливе дерево. Тож за ним треба постійно доглядати. У світі їх 70 видів, але в Одеському ботанічному представлені 2. Відомо, що декоративний персик приїхав до нас з Тибету. У нас вони починають цвісти десь в середині апреля. Вот. Ну і вони мають дуже обильне цвітіння, тобто це тільки начало, вони можуть осипатися повністю всі віточки цвітами, довго цвітуть, тобто вони десь около 20 днів максимум відбувається цвітіння. В ботсаду кажуть, вже незабаром настане активне цвітіння і інших рослин, насамперед квітучої сакури. Тож чекають і на відвідувачів. Ксенія Козак, Єгор Коваль, перший міський. І ось такою красою ми сьогодні завершуємо. Ви дивилися «Час Одеси» в суботу о 7 вечора. Віталій Мілевич підведе підсумки тижня, а з понеділка чекайте у цій студії Руслана Дроздова. Бажаю вам гарних свят, добра та злагоди. До зустрічі на першому міському.